Два Різдва. Більшість релігійних громад Тернопільщини звершили різдвяне богослужіння за юліанським календарем, тобто 7 січня. Хоча разом з тим і не така мала кількість, як попередньо зголошувалися, все-таки звершили богослужіння 25 грудня нового стилю. Ми ще не маємо точної інформації, але можемо говорити, що це десятки парафій. Не сотні, але десятки. Є інформація, що релігійні громади деяких єпархій навіть хочуть звернутися до священного синоду, щоб їм дозволили самостійно перейти на новий календар. Якщо такий дозвіл буде, то можливо, що і в нас на Тернопільщині вже будуть такі громади, які отримують дозвіл повністю перейти на новий юліанський календар. Поки що ми ще цього не знаємо, але думаю, що десь до кінця місяця вже буде конкретна інформація того, чи буде дозвіл такий, чи не буде. Варто розуміти, що чимало людей в Україні відзначали Святий Вечір 24 грудня, але набагато менше із них пішли на різдвяну службу у церкву 25 числа. Тобто це більше народне, а не духовне святкування, додає владика. У багатьох регіонах я знаю, що набагато більше саме громад, не окремих родин, а саме громад релігійних прийняли рішення про святкування Різдва Христова 25 грудня нового стилю. Це, напевно, в першу чергу якраз ті громади, які були в Московському патріархаті, які перейшли, тобто це їхні такі ніби своєрідна демонстрація того, що вони не хочуть мати нічого спільного з Росією. А от на Тернопіллі із таким рішенням не поспішають. Адже чимало вір'яни ще історично пам'ятають, як дата святкування Різдва нав'язувалась поляками. Міжвоєнний період в 30-ті роки польська влада, яка в той час була тут на Галичині, намагалась цей стиль насильно вести. І старий стиль був таким ніби способом самоідентифікації себе як українців. Загалом питання непросте. Відмова від давніх традицій ніде не давалася легко. Та все ж видно, більшість православних вірян на Тернопіллі Різдво святкували саме 7 січня. Як буде далі, покаже час.